Валерій, Олежа, я вас вітаю. Сьогодні у мене для вас надзвичайно цікаве завдання. Валерія дуже активна, яскрава особистість. Тому на свої бажання інколи натякає надто перебільшено. Олеже, ти не завжди вмієш прочитати і зрозуміти її натяки, жести і потреби. Сьогодні у вас буде можливість попрактикуватися у розумінні мови тіла. Розшифровувати сигнали і вчити їх правильно застосовувати нам допоможе фізіогноміст Світлана Арефнія. Валерія, ти залишайся тут. Олеже, пішли зі мною. Жестологія, фізіогноміка або невербальна мова має дуже важливе значення в спілкуванні з чоловіками. Чоловіки як хижаки. Вони палюють на свою здобич, так вони палюють на жінок. Які сигнали використовуєш ти у своєму житті, щоб привабити свого чоловіка? Взгляд, міміка, жести. Ти ж не стекляна, ну отойди, пожалуйста, прошу тебе. Вдається привабити його? Ви знаєте, не завжди. Може, я і не помічаю. Зараз я вам покажу, як можна привабити своєю ходою чоловіка. Хода повинна бути повільною і від стегна. Крок повинен бути невеликий. Погляд прямо. Треба одягнути високі підбори. Тоді твоя хода стає більш привабливою. Если такой походкой с ней ходить куда-то, то я буду годами добираться. Треба заздалегідь вибиратися. Погляд повинен бути трошки томний, але прямий. Коли ти торкаєшся своїх губ, це натякає на те, що ти бажаєш чоловіка. Це можуть бути сережки, шия, з якою ти теж можеш гратися, волосся. Дуже гарно. Красиво виходить у нього. Є ще один елемент. Яскрава помада може відлякувати чоловіків. Тому я пропоную тобі зняти яскраву помаду і нафарбувати блиском для губ. Да, та на 100% согласен з цим. Кажеться, що мокрі губи, да? Привлекають. Чи хочеш ти спробувати ще один інструмент, який працює 100%? Так, да, звісно. Добре. Тоді я пропоную тобі келих. Як би ти з ним поводилась, щоб звабити свого чоловіка? Наіграно все от це в мені. Треба, ну, не знаю, як-то їй по-другому ж привлікати. Дивись, ви можете повільно рухати своїми пальцями по краю бокала. Угу. Потім повільно спускаєтесь донизу, переходите на ніжку келиха і починаєте пити. Ваш погляд повинен бути прямим. Як тобі такі секрети? Боюсь, щоб сразу не положити його на диван. Очі. Запам'ятай, твої рухи повинні бути природніми, щирими і непомітними для інших. Жду з нетерпінням, щоб спробувати, як працюють ці всякі штучки. Це все-таки як-то розбуждає. Я і футбол заброшу. І буду тільки дивитися на любимого чоловіка.